21 команда з кожного району області, майже 200 юних спортсменів віком від 12 до 17 років долали 100-метрову смугу з перешкодами, підіймалися штурмовою драбиною у вікно 2-го та 3-го поверхів, змагалися у пожежній естафеті та бойовому розгортанні від мотопомпи. Моя улюблена дисципліна в гарно-прикладному спорту – це бік 100 метрів. Спочатку перепригувати забор, потім хватаєте рукава, вибігаєте на бум, прибігаєте бум, розкидуєте їх. З'єднуєте між особки, підбігаєте до рака, з'єднуєте гайку з раком, і після рака з'єднуєте ствол і на фініш. Командне золото здобули спортсмени-ліцеїсти з міста Кам'янець-Подільський, срібло – за представниками Нетішина, а бронза дісталася юнакам із Шепетівки. Виступають вони в таких ж самих умовах практично, як і дорослі наші команди виступали тиждень назад. От, проте дещо змінена програма їм, послаблена в плані підйому по штурмовій драбині. 100-метрова смуга з перешкодами – це зниження з 2 метрів висота заборів до 1,80 м. Переможці увійдуть до збірної команди, що захищатиме честь Хмельниччини на всеукраїнському чемпіонаті в липні. До слова, пожежно-прикладному спорту цього року виповнюється 80. Дисципліна ця складна, однак благородна, запевняють організатори і тренери. Та додають, цей спорт розвиває швидкість, спритність, силу і витривалість. До слова, тренують хлопців професійні вогнеборці поза роботою. Жартують, таким чином готують собі нову гідну зміну.